Значить, перше, я закликаю чернівчан приєднатися до Європейського тижня мобільності. Я підписав відповідне розпорядження, яким обмежено використання чиновниками міської ради службового транспорту, виключно для таких для невідкладних подій. Закликаю всіх пересісти на громадський транспорт, ходити більше пішки, користуватися велосипедами. Буде дуже багато цікавих заходів. Програма вже є в інтернеті, можете ознайомитися. Тобто буде такий у нас перший експеримент, наскільки ми готові бути європейцями. Ну і відповідно вже за результатами цих заходів, за результатами обговорень будемо розглядати далі питання, приймати рішення, можливо, про збільшення пішохідних зон в місті Чернівцях і подібні речі. Ще з 18 вересня ми організовуємо сезонний ярмарок з продажу сільськогосподарської продукції. Він традиційний у нас був. Колись, якщо пам'ятаєте, був на вулиці ентузіастів, провулку ентузіастів. Але зараз, в зв'язку з ремонтними роботами, ми прийняли рішення провести його на території тролейбусного управління, яке звільнило частину своєї на проспекті Незалежності, Героїв Майдану, яке звільнило частину своєї території. Там є велика асфальтована площадка. Перші три дні буде організовано безкоштовну участь сільгоспвиробників з області. Тому закликаю чернівчан так само відвідати, зробити необхідні заготівлі для на зиму. І цей, скажімо так, ярмарок буде продовжуватися до кінця сезону продажу сільськогосподарської продукції. Наступне, про що хотів би говорити, це про виконання робіт. Ви знаєте, ну, хочеться пожартувати, що напевно, що треба закрити Чернівецьку міську раду, враховуючи, що почалися вибори, припинити ремонтувати дороги, ремонтувати садочки, готуватися до опалювального сезону, тому що все якось сприймається, що все, що сьогодні не робиться, все це робиться до виборів. Повторюсь, воно було заплановано ще на початку року. Більшість цих об'єктів йде до завершення будівельний сезон. Зрозуміло, що, можливо, десь трошки інтенсивність підвищується. Крім того, в зв'язку з перевиконанням бюджету ми маємо додаткові надходження і маємо можливість включати додаткові об'єкти в виконання робіт. Так ми плануємо збільшити виділення коштів на ремонт доріг міжбудинкових проїздів ще на 3 мільйони. Це з урахуванням того, що ми реально можемо виконати, ну, освоїти до кінця року. Коротко, в мене все. Будь ласка. Прошу, шановні колеги, які є запитання? Ближчі резонансні такі речі, як самовільно збудований кіоск. Я знаю, що там сьогодні була преса. Безперечно, будь-яка особа, яка здійснює там комерційну діяльність, буде говорити про те, що на неї тиснуть влада, що не дає розвиватися, не дає створювати робочі місця. Я абсолютно готовий і за те, щоб створювалися робочі місця, щоб розвивався бізнес, і готовий надавати будь-яке сприяння, але з однієї умови, що цей підприємець чи фізична особа працює в рамках чинного українського законодавства. Якщо починається самовільне самоуправство, то буде достатньо жорстка реакція. Це, скажімо так, перший об'єкт такий резонансний, але ця робота буде продовжуватися, дано доручення зробити інвентаризацію цих споруд. Так само мова йде про рекламні площини. От мені доповідали, що виявили близько 10 самовстановлених рекламних конструкцій, типу Сетилайт, Бігборд, які взагалі ніким не погоджувалися. Нашими положеннями передбачено демонтаж цих. Ну і що стосується вагончику, трамвайчику, в кафе. Це теж приклад ініціативи підприємця, яка не була ні з ким погоджена. Тобто ніяких дозволів на те, що там влаштовувати кафе, не було. І зрозуміло, що те, що там було зроблено, виглядало зовсім не по-європейськи. Тому підприємця попереджено, що звідти треба забратися. Якщо в когось є ідеї кращі по використанню цього об'єкта, з задоволенням їх розглянути. Будь ласка, цікаво, що спочатку мене було з Богдана Хмельницького. Так, років 5 назад. Я маю на увазі спілкування.
дійшли в завершальну стадію. І якби почали асфальтувати в дощову погоду, наскільки це відповідає технологіям, це перше запитання. Друге запитання, наскільки я знаю, там планувалося викладення верхнього шару повністю викладення бруківкою. Тобто яка технологія, асфальт, що потім, чи буде... Захар, ви знаєте, є такий вираз, незакінчену картину дурням краще не показувати. Ви абсолютно праві, там буде бруківка, це влаштовується в фундамент, скажімо так, для всієї дороги. Там будуть тротуари, будуть установлені бордюри, все робиться згідно проєкту. Згідно... Тільки буде ставитися на асфальт, чи буде там якась подушка між асфальтом і цим? Ну... Бо якщо, коли люди не знають, то вони починають там багато чогось писати там, в соцмережах. Щось. Ну, люди можуть писати, ніхто не може зробити людям щось писати. Ну, на жаль, поки що у нас не дійшли технології до такого рівня, щоб міська влада могла проєкт, скажімо так, цієї дороги донести до кожного чернівчанина. Багато критиків, я побачив, вони взагалі навіть міста плутали, не розуміли, в якому це місці відбувається. Тому все робиться згідно технології. Є технічний нагляд, є комітет мешканців, які там днює і ночує. Повірте, якщо б там щось не відповідало проекту, чи схемі, чи технології, вони б не дали просто це робити. Тому це все домисли, дорога робиться в відповідності до проекту. Що стосується дощової погоди, то асфальт укладався, коли була пасмурна погода, а не дощова. Розпочався дощ, роботи були припинені. Там працювали тільки катки. Дощ був не дуже сильний, технологічно це не порушило і не нанесло шкоди об'єкту. Сьогодні так само погода пасмурна, там працює. Ще, будь ласка, шановні колеги, є? Прошу. Кінотеатр Миколайчука. От, оскільки я знаю, вже є готовий проєкт, коли розпочнуться роботи, наскільки і гроші вже ніби дає в міському бюджеті. Тобто, коли розпочнуться роботи... Це кошти державного бюджету. Я розумію, так. Коли розпочнуться роботи і коли планується їх завершення? Це буде визначено тендерна документація, буде проведено тендер. Ми, на жаль, нікуди від процедури державних закупівель не можемо дітися. Ви плануєте тендер провести? Так, орієнтовно. Ну, орієнтовно в листопаді місяці, я думаю, що може відбутися розкриття пропозицій. Стоїть питання дійсно освоєння цих коштів в такі стислі терміни. Працюємо над цим, щоб кошти не повернулися назад до державного бюджету. Хоча це дуже непросто, скажімо так. Але є проєкт, буде проведено тендер, я думаю, що ми цей об'єкт в наступному році будемо завершувати. Тобто ще до кінця року можуть початися роботи? Да, так. Ну, наше завдання – освоїти хоча б ці 5,5 мільйонів, що нам виділили в Кабінет міністрів. Хоча терміни дуже стислі, ми зав'язані в процедуру. Ми не можемо розпочати роботи без тендеру, ми не можемо розпочати без декларації на початок будівельної робити, а це все забирає день, два, три, місяць, півтора, і до завершення сезону, скажімо, до завершення року бюджетного залишається дуже мало часу. Ще питання по дорогах хотів теж уточнити. Минулого тижня була інформація про вулиці Степового, де там проводили перевірку, там ще асфальт, дотримані технології, там товщина асфальту і так далі. Це грунтова дорога, яка асфальтується. Я хотів уточнити по таких дорогах, які ще в Чернівцях зараз асфальтується, є? Ну, те, що ми можемо в межах нашого фінансування, такі дороги ще є, буде продовжено і степового асфальтування, тобто там ще близько 700 тисяч ми маємо виділити. І ну, загальна, скажімо так, сума по закінченню гравійних доріг, по яких рухається громадський транспорт, складає близько 7-8 мільйонів гривень. Вони в цьому році не можуть бути ніяк використані, але я планую, що в бюджеті 2016 року буде закладено ці кошти для того, щоб ми закінчили нарешті виконання цієї програми. Бо програма закінчилась, а дороги лишилися гравійними. Тому треба поставити раз і назавжди крапку по цих маршрутах. Щодо мавпи для туристу, все-таки коли він буде знесений, тому що давали власнику до 5 вересня? Ну, до 5-го. Сьогодні ми приступили до робіт по розбиранню. Власник сказав, що він все розбере сам, щоб йому, не дай Бог, щось не пошкодили працівники комунальних підприємств. Він попереджений, що якщо роботи не будуть продовжуватися, то ми продовжимо його розбирати самі. Ну, в які терміни? Ну, сьогодні його розберуть. Сьогодні-завтра його розберуть. Так, якщо власник сьогодні сам віднесе, то буде місце. Так, якщо він сам не розбере, то навіть там, в принципі, мова йшла про години, а не про дні. А чи є взагалі якісь списки по місту, які закону встановлені?
Є, списків дуже багато. Ну, депутати в цій каденції намагалися упорядкувати питання встановлення МАФів по місту. Ми неодноразово приймали рішення з такими потугами, боями, там були визначені МАФи, які мають законні підстави знаходитися, але не відповідають там естетичному якомусь розумінню, що таке мала архітектурна форма в сучасному місті. Є такі, які встановлені незаконно. Ну, скажімо так, цю МАФову гідру депутатам цієї каденції подолати не вдалося. Я сьогодні дав доручення на апаратній нараді, ми підготуємо декілька пропозицій для чернівецьких підприємців по встановленню малих архітектурних форм для здійснення комерційної діяльності, які будуть винесені на аукціон, на конкурс, де можна буде купити право оренди цієї земельної ділянки, встановити МАФ законно, легально, без будь-яких претензій зі сторони прокуратури на термін там, ну, орієнтовно до 5 років. А всі решта будемо впорядковувати. Тут якби цей процес насправді в Чернівцях він давно затримався. Якщо слідкуєте в Києві, то там з цим борються набагато жорсткіше. Ще одне до вас питання, як до члена партії «Народний фронт». На найближчих виборах міської ради, чи є домовленість такі? Ви говорили, що попередньо будуть проводити домовленість про спільний список до міської ради з іншими партіями, чи вже такий список є, чи домовленість з ким? Ні, списку нема. Є домовленість про, скажімо так, про співпрацю. Тому зараз ідуть до 20-го числа, ще до початку реєстрації кандидатів, я думаю, ці всі питання будуть узгоджені, озвучені і розпочнеться передвиборча вже гонка.